Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Сьогодні розповідаємо про черговий політичний зашквар і знову від «Слуг народу». І не просто від рядового депутата, від яких ми вже звикли чути дурню і нісенітниці. Ні, на цей раз відзначився лідер монобільшості Давид Арахамія. Так, «Слуги народу» мають намір переймати досвід комуністичної партії Китаю – КПК в управлінні економікою і побудові держави. Про це голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія заявив в інтерв'ю китайським ЗМІ, пише Сіньхуа. Він зазначив, що «Слуга народу» вважає Китай важливим стратегічним партнером України. Глава політради «Слуги народу» підкреслив, що принципи керівних партій України і Китаю багато в чому збігаються, оскільки їхнім девізом є служіння народу. Арахамія високо оцінив той факт, що попри величезну територію Китаю, КПК представлена в кожному населеному пункті країни – від невеликих сіл до великих міст. Цей досвід невідмінно потрібно переймати, пише китайське держагентство новин Сіньхуа. Видання також зазначає, що за словами Арахамії, китайське диво стало можливим завдяки достроковій стабільності проведеної КПК-політики. Арахамія зазначив, що Україна сподівається перейняти позитивний досвід Китаю у галузі економічного розвитку. За його словами, відомості про те, що в КНР за кілька днів звели лікарню і за кілька місяців побудували міст, звучать для українців як наукова фантастика, оскільки в Україні за такі терміни можна хіба що прийняти рішення про реалізацію проєкту і підготувати технічну документацію, передає слова нардепа Сіньхуа. Після таких слів у мережі розпочався справжній бум критики в сторону Арахамії і «Слуг», і навіть спроби виправдатися не допомогли. У соцмережах всі дружно розмазують Арахамію за його захоплення Компартією Китаю і за фразу про спорідненість ідей їх КПК і партії «Слуга народу», пише журналіст Ігор Соловей. Так, комуністи Китаю – це не ті комуністи, яких ще пам'ятаємо ми. Це давно націонал-патріотична партія, яка використовує ринкові методи розвитку економіки, зберігши при цьому диктатуру партії, а не єдиної людини, при управлінні державою. І так, їх методи управління в країні авторитарні. Для Китаю в цілому це нібито й непогано. Стабільність, планування і так далі. А ось для китайців – не дуже. Це тотальний контроль і навіть репресії, як у випадку з уйгурами. Зрозуміло, що за сказаною Арахамією протокольною нісенітницею криється таємне бажання будь-якої влади – отримати тотальний контроль над власними громадянами, а також закатати прояви їх невдоволення під плінтус. Недарма ж Путін в концепції зовнішньої політики вказав Китай орієнтиром для РФ. Але тут є один важливий момент. Можна стільки завгодно захоплюватися Китаєм, але українці будь-якої диктатури, особистості або партійної, не приймуть. Багатьох смішить, як бреше Арахамія і який він непослідовний, але сам Арахамія дуже навіть послідовно йде до своєї мети – до матеріального благополуччя за будь-яку ціну. І заради цього він готовий всім брехати, вивертатися і бути посміховиськом. Адже поки над ним сміються, він протягує все, що йому треба від дрібниць до легалізації казино і букмекерів. І якщо для цього йому треба буде називатися чортом, то він буде це робити. А на лохів, які за нього проголосували, цьому альтруїстові плювати. Тому, як то кажуть, бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. Прокоментував скандал з Арахамією Борислав Береза. В кінці каденції, коли не буде рейтингу, Арахамія за 5 тисяч доларів скаже, що Україні не вистачає такого лідера, як Путін, пише депутат Гео Лерос. Іронічно прокоментував маразм від Арахамії Володимир В'ятрович. Я думаю, чого вони такі погані, ті слуги? Не працюють, як обіцяно, швидко ламаються. Виявляється, made in China. Розпочали з лібертаріанців, посмакували сексуальну партію, незатишно побули радикальними центристами і перейшли до комуністів. Здається, навіть якщо Зеленський з Єрмаком за руку прийдуть на Атлас і привселюдно поцілуються, ніхто вже навіть не здивується, пише Володимир Омелян. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.